глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Євген Карась, громадський діяч та військовослужбовець ЗСУ, зазначив, що озброєння, яке отримує Україна, і те, що лишається у росіян, неспівмірне по якості. Тут і закрадається той момент, коли росіяни не зможуть наступати і нам залишиться збирати наші землі докупи. Про це він розповів в етері Еспресо. Ворог не може взяти Авдіївку, а поряд ще й Мар'їнка. Вони тільки трохи нас відсунули від траси, що з'єднувала Донецьк з Горлівкою. Авдіївку не можуть взяти, тому що там наш великий укріпрайон, і добре, що вони намагаються її взяти. Бо ту кількість людей, яку вони там залишили, це величезні втрати, прокоментував військовослужбовець ЗСУ. Євген Карась пояснив, що майже півтора місяця, як у росіян змінилася риторика, тепер у них тема номер один. Де взяти стільки солдатів, бо ж треба берегти особовий склад. А друга тема – це озброєння, яке поступає Україні, і те, що лишається у росіян, неспівмірне по якості. Тут і закрадається той момент, коли росіяни не зможуть наступати і нам залишиться збирати наші землі докупи. Вони не можуть взяти Авдіївку, Мар'їнку, не можуть просунутися у напрямку Волновахи. Я думаю, що у перших числах серпня, а може і до кінця липня, ми побачимо, який є російський наступ на Слов'янськ і Краматорськ. Можливо, він видихнеться, не вступивши у повну силу. Бо просто нема ким наступати, пояснив Карась. Ну що ж, абсолютна більшість дій російських загарбників на полі бою невдалі. Єдине, що виходить у російської армії дуже добре, це обстрілювати мирні населені пункти, нищити цивільну інфраструктуру та житлові будинки звичайних людей. Також через великі втрати на багатьох напрямках російські військові відмовляються йти у бій. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Українська авіація та ракетно-артилерійські підрозділи продовжують успішне вогневе ураження скупчень живої сили, військової техніки російських окупантів та складів з боєприпасами. Внаслідок втрат особовий склад ворога на багатьох напрямках відмовляється йти в бій та вдається до саботажу, йдеться у повідомленні. Тим часом ще одна хороша новина, яка згодом допоможе нам ліквідовувати ворогів на всіх напрямках. Словаччина готова розпочати переговори про передачу Україні 11 винищувачів МіГ-29. Про це повідомляє Sky News, цитуючи міністра оборони Словаччини Ярослава Надя під час прес-конференції з міністром оборони Великої Британії Беном Волесом у Братиславі. Словаччина відкрита для переговорів щодо передачі Україні свого флоту з 11 винищувачів МіГ-29. Країна перестане їх експлуатувати з кінця серпня та розраховує, що з початку вересня польські та чеські літаки закриють небо Словаччини. На думку Надя, його країна недостатньо велика, щоб мати можливість в односторонньому порядку передати військові літаки, якими можуть користуватися українські пілоти. Тому потрібні союзники, щоб запропонувати заміну іншими літаками або грошима. Він сказав, що кожен МіГ-29 коштує близько 35 мільйонів євро. Міністр наголосив, що його країна не може просто так віддати літаки. Таки, ми відкриті для обговорення передачі цих МіГ-29 Україні, але безумовно це вимагатиме, я б сказав, ширшого обговорення з урахуванням фінансових аспектів та всіх інших аспектів постачання, тому рішення ще не ухвалене. Одразу ж, коли ми їх приземлимо і чехи та поляки візьмуть на себе охорону повітряного простору, ми зможемо обговорити майбутнє МіГ-29, сказав очільник Міноборони Словаччини. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!